Вона зачитує вірші чоловіка, написані у полоні. Оцялася я з голови видна струм, плюю прямо в пику садиста, у цього чекіста із зеткою рашиста, який є натюрлих нацистом. Олена – дружина цивільного полоненого Сергія Цигіпа. Вони з Нової Каховки і разом волонтерили. 12 березня 22-го року чоловік пішов на допомогу. Тоді його і викрали. Росіяни засудили Сергія на 13 років за шпигунство. Він чекає на вирок з Сочі, і коли цей вирок отримають, то його вже етапують вглиб Росії. Я дуже цього боюся, бо я знаю, що їх там і катували, і били, і електрострумом. Сергія пригадує і його друг Володимир. Він зіграв пісню, яку колись написав разом із ним. Вони друзі з 84-го року. Володимир згадує останній дзвінок від товариша. І розповів, що значить, за ним вже ведеться охота. Він був у друга там, скривався. Ну, він такий був незламний. От ні, я ще не доробив роботу, у нього були завдання там. І от на слідуючий день його й схопили. Не мовчить і Ольга. Вона прийшла на виставку, аби розказати про батька подруги Володимира Збукаря, якого взяли у полон наприкінці березня 22-го року у Балаклії. Батько разом зі своїм другом виїхав з міста, бо треба було купити ліки для матері моєї подруги. Вони виїхали нормально, але коли поверталися, їх зупинили на блокпості перед містом, забрали в полон і потім друга батька випустили. Так вони дізналися, що батько там, але батька забрали, місто деокупували, але інформації про те, де він і що з ним наразі немає. Героями арт-проєкту «Будь ласка, звільніть Ташок» є шестеро полонених. Кожна картина показує жорстокість російської влади. Прірва залита кров'ю жертв, нездійсненні мрії у тортурах, катування. Полонених порівняли з птахами, які перебувають у клітці та чекають на омріяне визволення. Треба казати, кричати скрізь і просити саме міжнародну спільноту, щоб вони допомагали нам звільняти наших рідних. Навіть у нас тут в Україні не всі знають про те, що цивільних людей тримають у полоні, що над ними знущаються просто за те, що вони є патріоти України. Тисячі ув'язнених перебувають на чужині з початку 2022 року, а деякі ще з 2014-го. Близько 25 тисяч полонених тримають за ґратами у катівнях і підвалах. З них понад 9 тисяч – цивільні. Ті, кого росіяни вважають небезпечними за так звані надто проукраїнські погляди. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».